За висновками експертів Інституту вивчення війни, Росія активно намагається подавати майбутні масштабні навчання НАТО «Стетфест 2024 в інформаційному просторі як провокаційні. Про це повідомив Інститут вивчення війни. Російська інформаційна пропагандистська операція спрямована на перекручування оборонних навчань НАТО Steadfast Defender 2024, які організовані як відповідь на агресію Росії проти України та загрози, які вона ставить перед країнами-членами НАТО, намагаючись викликати враження, начебто, їх провокаційності. Початок навчань СтетфестДфендер дві Дефендер-2024» запланований на цей тиждень, а їх тривалість передбачена до травня 2024 року. У звіті наголошується, що Міністерство закордонних справ так званої Росії реагувало на початкове оголошення проведення навчань Steadfast Defender» у вересні 2023 року, неправдиво стверджуючи, що ці навчання набувають все більш провокаційного та агресивного характеру. Міністерство закордонних справ так званої Росії висловлювало твердження, що НАТО продовжує демонстрацію сили на порозі Росії. Також відзначається, що Росія регулярно пропонувала ініціативи щодо деескалації, закликала НАТО утриматися від провокаційних дій і переміщала свої військові навчання вглиб своєї території.